таке чудо опять прийшло, га? Це якийсь менченький. Якийсь менченький ёжик прийшов. Боже, геть молоденький. У нього зверху колючки, а знизу прям такі волосики. Перший раз в житті такі бачу молоденькі. Скільки ж тобі, га? Ти в мене прям їжачі ці. Їжачі сім'ї тут. Розвелися між цыплятами. А що ж ви тут ходите, га, ёжики маленькі? Прям у нього... Ой! Той такий прям куштурбатий був. А це прям такий, видно, що іголочки молоденькі. Той такий потасканий був у мене ёжичок. Худощавий. Ой, який хатрошенький. Кусайся, ти там не пройдеш. Там Лена перегородила, щоб кролики не виходили. Все. А тут цыплята. О, кролиця вийшла. Ах, я знаю, що ви любите корм курячий. Не ганяй мені курчат. Обіжала. Обіжала. Я думаю, хто рішутку викидує, га? А вона, дивіться, як хаває комбікорм для цыплят. А тут давай рішоточку туди стає. А я дивлюсь, раз, рішоточка викинута. Тяпчики. Тяпики, давайте йдемо спати. Ти ж то ёжик дівся. Ой, ёжик, ёжик. Як ж ти оттуда вийдеш? Ага, тут в мене везде загородина. Як ти сюди взагалі попав? Тут шелковиця. От і шелковицю пішов їсти. Воно вилазь. Я тебе й не витягну. Може за лапку. Потягнуть. А ти такий м'ягенький тут знизу. Совсем не колючий. Ти тут не пролізеш, треба тобі вийти отсюда. Йожик. Ну ти серйозно отсюда не вийдеш. Там уже тупік. Ой, йолки-палки. Ой, а ти колючий. Мені треба пальця в землі просунути, щоб достати його лапки. Ой, де там дві ножки? Виходь. Дай лапку. Я за лапку потягну. Ой, ти як поросенок, виходь. Ой, ёжик, ёжик, там вийти не можна. Ти по шелковицю, наверное, прийшов. Не речи, ти там не вийдеш, там тупик. Тобі нам в другу сторону, я навіть не знаю, як тебе отсюда витащить. А як ти сюди зайшов, ти мені скажи, ласкавий ти мій, а? Ласкавий ти мій, скажи, як ти сюди зайшов, везде закрита, везде шифер, така рішотка, там сітка, може, до сітки дирочка є. Ласкавий ти мій. Ну, видно ж, такі молоденькі, м'ягенькі знизу. Тихо, лёсітки. Ёжик, ладно. Десь ти вийдеш, мені треба цыплят забирати. І кролиця мені зараз курчат ганяє. Ну, тут ніде ти пройти не можеш. Все закрито, все зашито. Може, це сітки? Тут, де в неї малина? Може, він десь і сюди прийшов. Зараз продивлюся. Так, цыплята пасуться з Париж. Дня вам не було, да? Ой, дня вам не було. Ви на вечір надумали тут з Париж клювати. Треба кролицю мені закрити. Тоді я зможу загнати курчат, тому що я тоді їх так не зможу. Все, комарі вже тобі камашки в уші налазять. Де ж тут? Нема дірки, ніде не бачу. Прям проблема, откуда він виліз. Айда. По камінчиках, по камінчиках. Давайте, давайте. Там кролиця ходить. А, малина така висока, може він десь там. Так, треба убирати кролечку. Костя, ти там кого шукаєш? Костя! Іди сюди, сюди, я тобі щось покажу. Говори, що ти хочеш, я покажу. Оно,
Диви, в углу, бач? Дивись, бо вони кусаються сильно. Як кусаються? Ну, вони можуть напасти і кусати сильно. Та ти що? Ну, да, вони так лучше, що ти в інтернеті подивився комусь. Вони отако, як собаки шматують. Може прокусить палець? Ну, так. Да. А я його за задню ногу його тащу. Він такий, як розвернеться, як добірман. Ти подивишся потім. А ти мені потім покажеш? Да я не помню, я десь такі відео в моменти дивився, що прям цей жінка принесла собі йожика домой і дала, типу, як оце наш Хася з носком іграється. Ну. І вона йому отако кинула на нього, а він скинув в себе і почав отако тормошити вліво-вправо. А вона така думає, коротше, секунда, коротше, задумує і думає. Думала, що йожики, коротше, типу, существа добрі, коротше. А він такий, коротше. Це взрослий. Ну такий не. Він не взрослий, він видно молодий, бо бач, ворса в нього знизу. Подросток. Ну він не геть дитина, типу. Ну не геть дитина, ну він такий ще може бути злим? Ну так, да. Вони всі злі, вони ж дикі животні. Вони ж не кицька тобі. Ну вкуси тебе я не винуватий. Ну спасибо, що сказав, я тепер буду знати, а то я його ще й гладила. Але ти може бути добрий йожик. Ладно, не буду, я тебе трогати. Вони ж на цей, на мишей охотяться, чи на кого вони там охотяться? На мишей? Що вони їдять? Вони ж хищники, виходить, вони ж як... М'ясоєдні оці всі, вони ж... Чуєш, а вони що, вужів може їдять, гадюк може їдять? Я не знаю, що вони їдять, але вони щось на мишей вроді їдять, мишей. А чого він у нас тут ходить, що тут шелковиця може оце сипеться? Не знаю. От у нас як він оце, звідки він прийшов? А він був там, де баня, туалет, я дивилася. Ну, в городі, знаєш. А як він там прийшов, якщо там загорожена? Ну, значить, капітальний пацан. Капітальний пацан? Ладно, оставайся, капітальний пацан, якось вийдеш. Курчат я вже загнала в сарай. Рано цыплята заходять спати. Ну, це шелковиця. Під шелковицею тут трошки було ягод, тому що ми з сином трохи підпиляли тут ветки. Як він прийшов, неізвісно. Цей ёжик. Ну, а тобі відсюди все одно якось вибратися. Ну, я думаю, ти сам дорогу знайдеш. Я оставила калітку відкриту. От. Тут у мене кролики, теж ветки їм кинула, кукурузиня кидаю, хай гризуть. Ну, щось вони не дуже хочуть їсти кукурузиня, ветки від шелковиці, от ця ветка, то ветка від яблуньки. В общем, тут поки у мене вибігають кролики, бігають в цьому участку. На цьому участку, в цьому загоні просто. Ну, в цьому загоні, то є мій постійний зритель, то, звісно, знаю, що в Лені, в цьому загоні випускаються крольчата. Випускаються. Ну, зараз у нас тут дві самки, це Ласка і Чорна кролиця. От вони у нас тут і Кріль. І, між прочим, не ганяють вони друг друга, мирно проживають. А це наш Тігрусь. Тігруся? Тігруся? Тігруськ. Ну, сиди, сиди, не буду тебе беспокоїти, сиди. Сиди. Сиди, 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 Тігруся, сиди. Сиди. Який красивий ти мальчик, да? Перший раз я ставила, тобто з осені, ну як зерно получали, в бочках у мене тут було три бочки. І отак от, тут ще така ємкость в виді духовки большої, от вона стоїть за цим, ну за тим щитком стоїть железна духовка така огромна. От. І... Як випускають сюди кролики, так кролики почали прятатися туди. Ну, зрозуміло, що вони не прориють туди до сусідів. От, ми там з сином робили, по-моєму, позапрошлий год ограждення. От, кролі не прориють, тому що я там хорошо сітку, ну, в общем, капітально все зробила. Ой, ти подихав, спадки хочеш? Ну, мені невдобно, щоб кролі отут виганяти кролиць. Приходиться там бахкати, барабахкати, щоб вони отут вийшли. Більше я тут зерно хранити не буду. А раніше у нас було отсюдова, от. Отсюдова так стояв у нас каліточка тут була. Тут така перегородка. От возле шовковиці. Це є відео, наверное, ще 16 чи 17 год. Ще в однокласниках, наверное, є фотографії. Там в мене французькі барани, але вони різної розцвітки. От. І вони у нас тут жили по шовковиці. Такої огромної шовковиці. Є відео, як я цю шовковицю болгаркою зверху опилювала, да? Стрігкоза, по-моєму. Десь і на Ютубі є теж. Можете глянути. Ну, тепер яка шелковиця огромна. Звісно, з душ. Тут душ. Це я сама строїла. От. Тут стоїть бак, вода. Душева. Сама все строїла капітально. Там я казала,
Если Путін бомбу кине, то душ буде стояти, а бомба розірветься. На віка строїла, не розіб'ється. І фундамент там, во-первых, внизу каміння. Ну, каміння там не просто камушки, а каміння таке, як на фундамент дома ділається. Прям бурлиги такі здорові. От все залито, все капітально залито. Ну, там туалет, унітаз. Тоже, ну, все капітально діла. Я, якщо ділаю, то щоб 10 раз не переробляти. То стараємося і не переробляти, а якщо робимо, кожен рік, через 2 роки, через 3, через 5 переробляємо, тільки додаємо собі роботу. Це в мене таке в привичці. Лучше чуть довше, лучше затратно фінансово, от, і по времени чуть довше, ну, зробити його капітально. Так, ну, наверное, не буду ще сьогодні замітати. Наверное, не буду. Тут какашки кроличі, то кормушка, то їхня водичка. Ну, я відкрила калітку, пускай цей йожик. Отсюди, о, він вишмигнувся вже сюди мордашкою. Я думаю, ти вийдеш. Ти вийдеш, да? Тут у нас цыплятка вже, тому що сонце пече, ми їх вже аж в задню стінку, за задньою загороддю поки поставили. Загнали сюди курчат, а за другу загородь, ну, в общем, 4 виводка курчат є, де поки держати їх. Там сусідські собаки, поки мені страшно, ну, а тут нормально. Ну що, Йожик, ти мені моргаєш, ти вийдеш отсюди? Я не знаю, каліточку, може, відкрию там. А куди ж мені відкрити? Я, наверное, всі калітки підкриваю, але в мене собак багато. Собачата, щоб тебе не розірвали. Или взяти його і бросити туди до баби Зіни у малину. Але ж він прийшов не до баби Зіни, він прийшов до Лени. Він до Лени прийшов. Я боюсь, щоб собаки його не розірвали. Ладно. Ладно, друзі. Пишіть коментарі. Я думаю, наверное, він мишек прийшов ловити цей йожик. Или... Ну, миш, як такових, нема, тому що в мене котов много. Ну, мені кажеться, що він, скоріше всього, прийшов по ягоди. Скоріше всього, прийшов по ягоди. І тут, може, якась суха шалковичка падає. Також в баби Зіни маліна. Ну, маліна вже давним-давно неї відродила. От. Може, там якісь бубки просипаються, а може і не просипаються. У баби Зіни там шалковиця, яка огромна. Чуєте, у нас цвіркуни починають цвіркотіти. Наверно, вже десь 9 година вечора. Да, 9 часов вечора, наверно. Ввечері на кухні знаходяться. Ну там, або просто сиджу з дочкою, розмовляю на кухні, або, ну, не знаю, що, може, відео монтую. От, і окно в кухні більше, воно відкривається. І так цвіркочуть ці цвіркуни. А Ольга моя каже, що в Турції якось, вона була в Турції і якось називається, вона мені теж відео показувала, такі, вони прям стрикочуть. Так. Ну, може, хто віддихав в Турції, то можете написати. Ну, я Ольги спрошу, може, і напишу там внизу в коментарях, як вони називаються. Вони прям такі, і вони і днем, і ночі. Цвіркуни то у нас цвіркочуть оце вечором. От. Це баби Зіни козенятко так. Я не знаю, скільки їх там, але це одна таке кричить, як дитина маленька. Щось хоче, навірно. Баба Зіна козочку доє, а воно молочка хоче. Кози, кози. Теж у мене були кози. Ну, ця живність не для мене. Не для мене. Комедія. Гляньте, як він ліг прям мордашку. Оля! Оляна! Іди, доча, сюди! Ну, сюди, де в сарай заходить! Тихо, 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 тихо. Дивися. Він прям ліг, бачиш? Куди він взявся? Я не знаю, що такий молодий. Оля, як ти в Турції називалася оті цвіркуни? Цикани чи цикати? Цикани. Цикани, ото так тріщать. Ну, так, да, у нас цвіркуни, там цикати. Чи цикати. Цикати чи цикади. Кому інтересно, хай в гуглі впишуть, то ми виб'є. Все, він ліг, аж мордочку положив. Костя каже, мама, його не трогай, тому що він може кусатися. Вони сильно кускаються, вони хищники. М'ясоїди. Ну, да, вони їдять м'ясо. А я його за задню ногу тащила, щоб він виліз оттуда. Я ж не знала. Да, то я більше тепер не буду трогати. А деякі в нього вушка більші. Я наче таких вушків не бачила у того, що був у мене цей йожик. Бачиш? Начальство прийшло, сразу навело, хорошо.
лежить, як він оттуда вийде. Я... А собаки його не порвуть, наші собачки. А куди ти його тащила? Я оттуда, втуда в дирку він заліз. Он туди, в дирку, чуть-чуть там пространство є на пів шиферинки, на пів волни. А тут я його витаскувала. А откуда ж він йшов? Я не знаю, подивилась там від бабузини, де Маліна, а він прийти не може. А вчора я його бачила, він вітеля ззаді хати, де туалет, там шуруділа. Я в туалет йшла, чую, що там шурудить. А може то не він, то другий може бути? Ну, в общем, обжилися йожиками. Колись, ну як колись, може, ну до Турції, о, вже місяць красний, здоровий. Ужики дошли, де там, де я був. Коли шуруділи? Ну до Турції я їхала. Ага, о, це що, повний місяць вже? Ну так, повний місяць красний. А нам де подивитися, якщо повний місяць? То нам буде нам через пару днів. Тік-ток можна зняти, тільки має телефон. Ну то йди принеси та в тік-ток із його те саме. Сфотографіруєш, знімеш. Якщо повний місяць, то нам буде подивитися по лунному календарю, який день, і нам треба тобі картошку копати. Ви вже картошку викопали, хазяї? Хазяї, пишіть, ви вже картошку викопали чи ні? Ну все, спокійної вам ночі. Цвіркуни отут у баби Зіни в Маліні цвіркочуть. В Турції цикати. Цикани, чи цикади, цикади, цукади, цикади. Гуглювайте турецький. Ну не показуємо. Гуглювайте турецький. Що робить з цим йожиком? Ну що робить? Я не знаю, щоб собаки не закусали. Хай тут сидить. До утра не. Він нікуди не йде і так і лежить. Каліточку закриємо і все. Пішли, зайчик. Що йому їсти? Він, мабуть, пішов шовковицю їсти, тої, що ми обпиляли. Може там типу трусились трошечки. А що він, може він водички хоче? Ну, от, ну хай буде відкрита, тоді ту калітку закриємо. Йдемо, тому що курчат ще треба заганяти. Давай. Айда, ви в свій сарай, ти в свій сарай. О, я вам світ не включила. Всі спати вже зібралися, да? Тіпенька, тіп, заходимо. Заходьте, девочки, заходьте. Тіпенька, тіп, заходим спати, заходим, тіп.